У 598 будинках із 1581, які мають централізовану систему теплопостачання, відкриті засувки. Технологічний процес подачі теплоносія до всіх будинків триватиме 4 доби. Це необхідно для того, щоб система теплозабезпечення працювала збалансовано і теплогенеруючі компанії уникли підвищеної аварійності під час запуску тепла. На сьогодні у нас вже 600 будинків. Будинкових систем вже почали подавати тепло. Нам ще залишилось майже 900 систем, але з них більша частина залишається ТЕЦу. Десь ми очікуємо, якщо не буде серйозних великих аварій у мережі, то десь наприкінці тижня миколаївці відчують тепло в своїх будинках. Миколаївська ТЕЦ сьогодні запустила другий котел та заповнила центральну мережу. Як тільки температура теплоносія досягне 40 градусів, він буде поданий до будинків. Зранку 7.11 розпочато підключення соціальної сфери, тобто зараз іде підключення лікарняних, дошкільних закладів, закладів культури, освіти, школи та інші. Підключення всіх категорійних споживачів плануємо закінчити до 8 листопада. Що стосується температурної мережі, на даний час вона відповідає затвердженому температурному графіку, і після підключення всіх споживачів почнеться робота з налагодження гідравлічного режиму. Взагалі плануємо закінчити за 5-6 днів всіх споживачів. Миколаївська ТЕЦ подає тепло у 639 житлових будинків та у 102 об'єкти соціально-культурної сфери. Усього ця теплогенеруюча компанія обслуговує 88 об'єктів в Інгульському, Центральному і Заводському районах. Ми поки що почали без дефектів. Нас це дуже тішить, тому що ми ціле літо готувалися до того, тобто були випробування восени. Ми починали, ремонтували наші мережі, підготувалися. Як ви бачите, наша робота спільна. Я дякую колективу ТЕЦ, я дякую розуміння місту за те, що давали своєчасно розкопувати, виконувати роботи. Тобто всі наші зусилля дали знаки. За даними, на 16-ту годину Миколаївська ТЕЦ вже подала тепло до 53 житлових будинків, 16 дитячих садочків, 11 шкіл та 21 лікарні. Усього тепло подано на 101 об'єкт, що становить 10% від усіх споживачів, які користуються послугами ТЕЦ. Олена Міщенко, Артем Білібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.